Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, коли спортсмен покидає спорт. Особливо про підлітків. Тому що коли спортсмен йде з професійного спорту, йому вже більше ніж 20 років, ми це сприймаємо нормально, тому що кожен етап завершується. Як і школа, після 11 класу ми вже не можемо повернутися до школи, чи в садочок і тому подібне, чи в інститут. У всього є початок, процес і кінець. І нам спокійно, ми все розуміємо, коли кінець. Здоровий, нормальний кінець. І неважливо, це олімпійський чемпіон, ваш учень чи ваша дитина. Але ми всі спокійно це приймаємо. Але я хочу сьогодні розкрити зовсім іншу тему, коли підлітки зненацька чи не зненацька, коли вони вже приходили, казали, ну щось я не знаю, у мене не йде. І батьки сприймають це дуже боляче. І давайте поговоримо чому. Тому що це відео може комусь з вас допоможе, щоб ви залишалися в ресурсі, щоб ви залишалися опорними батьками. Тому що до 18 років ви все одно ведете вашу дитину. І важливо розуміти, в якому стані я буду вести свою дитину. Тому давайте починати. Якщо ваш підліток зненацька покидає професійний спорт, це відео для вас. Почнемо з того, що зараз нам більш важко займатися професійним спортом, і це не тільки стосується війни, стосується нових часів і нових можливостей. Тобто, якщо раніше за рахунок професійного спорту ми могли отримати більш кращу освіту, більше можливостей, взагалі більше всього, і в нас було більше дефіцитів це в прямому сенсі. Ще було не так багато машин, наприклад, не так багато можливостей заробити ці гроші і тому подібне, то зараз в наш час цього всього багато. Тобто, наші батьки, вони більше якось можуть оплатити якісь секції і тому подібне. Це не те, що було навіть коли мені було 10-15 років, і наші батьки просто не могли. Навіть плавательна шапочка, це вважалося щось там круте, що в тебе є плавательна шапочка, що в тебе є якісь окуляри. Зараз цього всього взагалі немає. Да, у когось дійсно вони дешевше, взагалі неважливо, це про плавання чи зовсім інший вид спорту, у когось більш дорожче. Але зараз цього все більше і більше. І ми стикаємося з тим, що в підлітковому віці наші підлітки не розуміють, навіщо мені стикатися з таким тиском психологічним, емоційним. Тобто, коли вони вже виходять на більш високий рівень змагання, на більш високий рівень конкуренції, це міжнародні змагання, коли тренер каже, все, розумієш, ти вже не можеш так, як раніше, відноситися до спорту. І тренер в цьому абсолютно прав. Коли навантаження стають набагато більшими, щільними, особливо коли це від спорту такий, як циклічний, в циклічному виді спорту, і не так цікаво, як, наприклад, в ігровому виді спорту, в силовому виді спорту. В них навпаки більше є того, що більше рутинної праці, ти більше сам з собою вже, і того, що в них було в дитинстві, вони вже не мають. Якщо в яких ігрових видах спорту ми ще можемо більше на емоціях, на те, що ми разом з кимось посварилися, з кимось навпаки ми товаришуємо, і там емоції вирують, там більш є шансів нашим підліткам залишатися. В одиночному виді спорту менше шансів, бо з часом це виснажує робити одну те ж саму роботу, а її потрібно робити, важку роботу, де потрібно навіть терпіти біль, коли ці тренування важкі. І багато спортсменів кажуть, я йду на тренування, я знаю, що сьогодні важкий день, я знаю, що мені потрібно терпіти біль. Так от, щоб терпіти біль, щоб витримувати конкуренцію, емоційний тиск, навантаження, потрібно розуміти, навіщо. І якщо в дитячому всесвіті, в дитячій психології це все не потрібно, ми просто ходимо, ми просто, класно, всі ходять, то коли вони зростають, то з часом їх стає все менше, хтось змінює від спорту, комусь не подобається цей вид спорту. І в роках так 14 всі, звісно, оприділилися, вони в цьому виді спорту,
спорту, їх залишається менше, а роботу потрібно робити набагато більше. І вони вже розуміють, що вони якось будуть заробляти на життя, що це до чогось призводить, да, професійний спорт. І якщо вони розуміють, що так це так заробляється, це так, коли мені так боляче, коли мені так важко і тому подібне. І якщо у спортсмена результат прогресує, вони розуміють за рахунок цієї емоційної віддачі, тобто коли вони стають на п'єдестал, коли їм пожимають руку, коли про них пишуть в соцсетях, коли в них беруть інтерв'ю. Отут ще в нас багато дофаміну, емоцій, нам класно. І вони рухаються на цьому дофаміні, на цьому, знаєте, навіть наркотику, такому здоровому, звісно, наркотику, емоційному, я хочу бути кращим. Але це не у багатьох. Здебільшого цей результат сьогодні зростає, потім він не зростає, а потім він взагалі стоїть, якийсь відкат і тому подібне. І коли вони стикаються особливо з тим, що відкат, плато це от стоїть на місці цей результат і не рушиться нікуди. І іноді тут нема винуватих, що щось не так з вашою головою, щось не так з вашим тренером. Іноді таке буває, і це потрібно перетерпіти і все одно тренуватися. Яка мотивація підлітка, незважаючи ні на що, далі йти виконувати цю рутинну роботу, особливо ще коли у нас є тренування зранку, на 6 ранку, на 7 ранку, де це ж важко вставати, давайте чесними будемо, тренування ввечері. І ми будемо стикатися, ми не зможемо це обійти, що велика кількість підлітків, вони просто підуть в підлітковому віці зі спорту. Тому що зараз, в наші часи, в нас не так багато дефіцитів. Тобто, якщо б в мої часи було те ж саме, коли батьки можуть дати нам можливість, хочеш вчись, хочеш займайся таким спортом, хочеш ще, в нас би точно так же ці діти би покидали професійний спорт. Але те, що це дефіцитарність, це мова психології, тобто мені щось не вистачає. Мені не вистачає можливості, наприклад, вчитися в гарному інституті, мої батьки не можуть це сплатити, за рахунок спорту я можу це зробити. Мені не вистачає там чогось ще, і тоді я можу превозмагати, терпіти біль, терпіти рутинну роботу і тому подібне, тому що я розумію, що мені потрібно. Я хочу переїхати з маленького міста в великий. А якщо в нас це більш-менш є, тоді підліткова психіка, вона, по-перше, не розуміє, навіщо мені терпіти біль, рутину, мене не зростає результат, мені не цікаво і тому подібне. І відповіді дійсно немає. Це правда. Ми можемо розмовляти, і важливо розмовляти з нашими дітьми про те, що це вклад в твоє майбутнє, давай подивимося, як я можу тобі допомогти, запропонувати психолога. Але великий процент – це той, хто вони дійсно приймають рішення, що вони не будуть йти далі. І це по-здоровому. І в мене було багато випадків, коли діти достатньо, я не хочу, це не про багатих батьків, це просто батьки, які можуть забезпечити дитині далі вчитися в інституті, які він може обрати, якусь середнє життя і тому подібне. І цей підліток каже, мені боляче, Оля, мені боляче терпіти це тренування важке, я не хочу. І нема відповіді, навіщо йому це терпіти, тому що психолог, будь-який психолог не може цю відповідь дати. Цю відповідь ми можемо знаходити, бо це те, що буде заставляти цього підлітка, хлопця, дівчинку терпіти, проходити цю біль, фрустрацію від того, що в мене не виходить. Тобто болючі почуття, коли в мене не виходить, коли в мене виграє мій друг, моя подруга, наприклад. Це все неприємно, що я теж хочу бути на цьому п'єдесталі, і це нормально. Так от, якщо цю відповідь не знайти, то це нормально, що вони покидають спорт. Нормально. Але я хочу повернутися до того, що відбувається з батьками. Тому що неможливо заставити підлітка, ну давай спробуй, ну давай щось ще. Якщо в нього внутрішнє чи в неї немає відповіді, навіщо мені це потрібно, навіщо мені
превозмагати себе. Навіщо мені проходити цей психологічний тиск міжнародних змагань і взагалі вже змагань, де інший рівень. З 14+, це зовсім інший рівень. На вас судді, інші тренера дивляться вже по-іншому, це не дитина. Навіщо мені це проходити? Якщо немає відповіді, то такий підліток не повернеться до спорту. Можна взяти час, щоб пошукати цю відповідь, можна взяти психолога, але це не гарантує вам, що цей підліток знайде відповідь. І знаєте, повернусь ще до того прикладу з тим підлітком, коли ми розмовляли, і потім ми чесно розмовляли ще з батьками, кажу, йому нема за що зачепитися. В нього нема відповіді, навіщо мені йти і терпіти це тренування, навіщо? Бо ви дійсно можете йому допомогти навчатися, де він хоче, ви можете дати йому гроші, щоб він вдягнувся, як він хоче. І це нормально. Це нормально, що тіло каже, я не хочу терпіти біль. Психіка каже, я не хочу, щось мені було некомфортно. Сказати, що щось не так з такими підлітками. Ні, вони здорові, друзі, вони тотально здорові. Бо здорова психіка цього всього не хоче і не потребує. Давай, щоб тобі було боляче, щоб тобі було неприємно. Ні. Якщо самі по собі результати не зростають, не прогресують регулярно, то в них немає цієї відповіді, навіщо? І це по-здоровому психологічно. Не по-здоровому, навпаки, коли ми кажемо, нічого не йде, але мені так класно, що мені тут боляче. Трошки утрірую, але це так. Тому з вашим підлітком, який це каже, я не хочу, в мене немає відповіді, навіщо, все добре. І тут питання, ми переходимо більше до батьків. А що відбувається з батьками? І, звісно, ми поговоримо, що далі робити. Тому що закрити очі, сказати, окей, роби все, що хочеш, свої 14-15, це не можна. Про це ми поговоримо далі. Зараз я хочу зосередитися і показати вам, що відбувається з вами, коли ви чуєте, що ваш підліток каже, я не хочу. По-перше, найгірше, що ви можете зробити, одразу його пресувати, чи одразу намагатися дати ще більше чогось. Давай, що ти хочеш? Екіпіровку, новий телефон, щось ще. Може, на якісь змагання я спонсую тебе, щоб ти поїхав. Це найгірше, що ви можете робити, бо ви торгуєтесь. Давай продовжимо. Той шлях, який в мене як у мами, в мене як у папи, був в голові, мої надії, будь ласочка, не руш зараз мої надії. І ви починаєте боротися не за дитину, ви починаєте боротися за ваше світосприйняття дитини через призму спорту. Я хочу ще раз повторити, ваше світосприйняття своєї дитини через спорт. Тому що у багатьох батьків є такі магічне мислення, одразу хочу сказати, що спорт дасть моїй дитині майбутнє. Велика помилка, друзі, велика. Ми точно так же можемо сказати, курси IT, на які би він ходив чи вона, курси англійського, чи кройки шиття, все, що хочете, можна сказати, це дасть моїй дитині майбутнє. Трошечки є там правди, знаєте якою? Що коли систематично ми засновуємо якийсь навик, то це допомагає нам в майбутньому, щоб цей будь-які навики, які ми хочемо в себе взращувати, ми також, в нас вже є навик взращувати якийсь один навик. Це означає, що ми можемо взяти інший навик, от тут був один навичка, так же ми взращуємо іншу навичку. Ось тут правда. А те, що спорт дасть вашій дитині якесь інше майбутнє, взагалі це ваше магічне мислення. Іноді бувають такі відкати після професійного спорту, що спортсмен каже, я нічого не хочу. І найгірше, що вони можуть це піти працювати тренером, бо я нічого не хочу. І далі оце на цих дітей все переходить. На цих роздратування, їх внутрішня пустота, я не знаю, хто я не знаю, що я хочу, а я взагалі не вчився, і багато-багато чого. Тому це когнитивна помилка, ваша розумова помилка, магічне мислення, що професійний спорт дасть якесь більш велике майбутнє. Професійний спорт дійсно дає можливість вашій дитині навчитися робити зусилля
І це дійсно, так як професійний спорт не може дати жодна школа, жодна освіта не може дати оце навичку, вміння робити зусилля і не зупинятися, робити його і робити, щоб прийти до своєї цілі. Ось це, звісно, виробляє професійний спорт. А от більше ні. Так от повертаюся до того, що відбувається саме з вами і чому, коли ваш підліток приходить і каже, я покидаю спорт, важливо в першу чергу допомогти собі, а вже потім розмовляти з вашим підлітком. Ще раз повторюю, Боже упасі, одразу торгуватися, мотивувати, погрожувати і багато-багато чого робити, бо тоді ви та баржа, яка на себе взяла, так хоп, потягнула, знаєте, як маленьких діточок бувають, на себе, отам на спинку, і тюх-тюх-тюх. Довго ви не зможете так пройти. Ви не зможете, бо тоді вам постійно потрібно покупати айфон, постійно потрібно загрожувати, маніпулювати. І тому це неможливо. І це все одно ваша мотивація, це не його і не її мотивація. І рано чи пізно, що б ви не дали, хоч, я не знаю, пентхаус, де ви дасте вашій дитині, ви не змусите зробити свою дитину ці зусилля. Тому що спочатку потрібно? Вам спочатку потрібно розібратися з собою. Що це означає? Означає, перше, признати свою втрату. От прям без признання цієї втрати неможливо рухатися далі. Спочатку ми намагаємося пушити, тиснути наших підлітків, а вам потрібно признати свою біль і втрату. Я зараз втрачаю повністю під собою всю опору. Тобто, коли ваш підліток ходив на професійний спорт, у вас вже вибудувалося ваше життя, ваш графік, ваш режим, ваші надії, ваш статус. Я мама чемпіона, чи я мама члена збірної команди України і тому подібне. Да? Я мама майстра спорту, папа. Да? Коло спілкування, яке у вас є, бо ви їздили, ви там всі знаєте один одного, постійно напруга і очікування, і взагалі багато чого. Бачення майбутнього. Я бачила майбутнє своєї дитини, що через спорт він стане якимось знаменитим тренером, чи зможе побудувати бізнес через спорт і тому подібне, тому подібне. І тут потрібно признати, я втратила це все. І в цей час у вас може просто піти опора з-під ног, особливо якщо у вас одна дитина, і ви були занадто залучені. А якщо в нас одна дитина, ми не можемо бути незалученими. Тобто, коли у вас 2-3 дитини, ви все одно розсіюєте своє бачення, свої зусилля на цих дітей. Ви нікуди не дінетесь, якщо ви мамочка чи папа. А коли в нас одна дитина, і ми дійсно прям в цю дитину занадто вкладаємось. І по-іншому не може бути, це нормально. Так от, що відбувається? В цей час у вас повністю ваші внутрішні опори рушаться вщеть. Ви втрачаєте оце все. Ще раз хочу повторити. Режим, графік, сенс, надію, емоції, коло спілкування, емоційність. Ваша гормональна система також вже звикла хвилюватися, тобто викидати цей адреналін, кортизол, коли там стрес. І потім клас, коли є результат, дофамін, і оце все ваша гормональна система. Ви ж там вже займались, напевно, років 7-8, хтось 10 років займався. Тобто хтось прийшов на спорт з 4-7 років і покинув, наприклад, 14, 15, 16. Це ж ваша гормональна система викидає ці всі гормони, і вона хоче, і вас колбасити просто буде від того, що вам хочеться цю дитину повернути в спорт. Повернути, по факту, не дитину в спорт, а те, до чого я звик. І, звісно, ви потрапляєте в неймовірний страх, в тривогу, агресію, відчуття втрати, розгубленість, пустоту і навіть у внутрішній крах. Чому я кажу, спочатку стабілізуйте себе.
будь ласка, прийдіть на консультацію. Не тащіть підлітка, який не хоче далі займатися спортом на консультацію. Не його тащіть, не викидайте ще раз гроші. Себе принести на консультацію. Бо самому це розібрати дуже важко. Бо у вас емоцій буде багато. Ви будете в всіх емоціях топити свою жінку чи свого чоловіка. Якщо у вас є ще діти, це все буде на інших дітей. Мало того, ви можете залишити травму, чи ви можете просто настільки погіршити ваші відносини з підлітком, що потім роками прийдеться цю вазу знов збирати. Тому принесіть себе на консультацію, викричіть цю біль, розберіть з психологом, щоб далі цей в ресурсі повернутися додому і приймати наступні кроки, які далі я скажу. І так, що ви можете відчувати? Дійсно, ви можете відчувати агресію, тому що коли ми щось втрачаємо, це я не хотів, як це? Та? От зараз забери в мене щось. Як перша нормальна, здорова реакція, як то я цього не вибирала. Тобто ваш підліток каже, я не буду, а ви такі, я цього не вибирала. І потрібно цей гнів не на підлітка викинути, а спочатку стабілізувати себе. Йдіть в холодний душ, йдіть віджиматися, йдіть тренуватися, бігати, ходити. Просто оце все спочатку, щоб оці всі емоції, які вирують, будь ласочка, наматуйте коло біля вашого дому і тому подібне. І тільки коли ви вже тотально виснажена, що мені робити далі? Назначаємо консультацію будь-якого психолога, взагалі будь-якого психолога, бо вам потрібно виговоритися і стабілізувати ваш стан. Будь ласка, не робіть це об вашого чоловіка і об вашу жінку, не топіть. Тобто ви і так будете розмовляти з вашим чоловіком, з вашою жінкою, це 100%, з вашими там батьками, якщо вони є, це 100% буде. Але, будь ласка, попіклуйтеся і про ваших близьких. Що відбувається? Оцю агресію важливо ви розбираєте з психологом. Я завжди кажу зі всіма батьками, що ви втратили. І кожен мені каже спочатку багато про цього підлітка, і я все одно, знаєте, як той дятел, що ви не підемо, зараз не беремо вашу, що ви втратили. І ось тут є кульмінація, коли батьки, кожен починає говорити, ну як, я думав, що от тут трошки до майстра спорту залишилось. Це приклад просто з моїх консультацій, це я вам нічого не видумую. Я думала, що в неї буде класне майбутнє. Я кажу, а якщо вона зараз покинула спорт, то її майбутнє яке буде? Ну, погано, да, плаче мама на консультації. І це добре, що плаче. Тобто, бачите, ну от в цих емоціях зараз вона в іскаженому сприйнятті. І тому в цьому іскаженому сприйнятті вона може зробити багато лиха в своїй сім'ї. Я кажу, тобто, якщо ваш підліток займається професійним спортом, все добре. А якщо не займається і зараз покидає спорт, то все, крах, наркотики, алкоголь, кудись понесе. Ви так бачите. І батьки кажуть, так. Потрібно зрозуміти, чи задати собі запитання, що я втратила. Ну, по-перше, ви ще втратите бачення майбутнього, бо потрібно ж далі, як дійсно буде цей підліток, і ми це, звісно, поговоримо. Але важливо спочатку це все винести із себе, проговорити, тотально проговорити це все, що я втратила, щоб це прожити. І повністю, знаєте, як... Це дійсно втрата. Бути уважним до цієї втрати, бути серйозним до цієї втрати. Не потрібно її обесцінювати. Да, є гіперболізація, що «О, Боже, катастрофа, що буде? Він же зараз залізе в якісь, там, я не знаю, ігри, наркотики». І тому це гіперболізація. І обесцінювання, що це ж не так страшно, а вам плохо, а вас колотить. Да? І оце все нормалізує інша людина, чому от в цей час вам дійсно потрібна інша людина. І найгірше, якщо це не може поділити з вами ваша жінка чи ваш чоловік і каже, ой, ну що ти там, ну що ти видумала, ну все буде нормально. Вам потрібно прожити це горе, тому що для вас це горе. Це втрата. Будьте, будь ласка, дуже уважним до себе. Дуже, бо це втрата. Признайте спочатку, так, я втратила. Я втратила. Мені дуже болісно. Спочатку цю біль признаємо. Далі, що відбувається? Якщо ви маєте можливість, записуєтесь до будь-якого психолога. Якщо не маєте, робимо наступні кроки.
Будь ласка, сядьте, візьміть зошит, випишете, що я втратила, чи що я втратив, якщо ви батько. З чим я залишаюсь? Що я втратив? Друге питання, з чим я залишаюсь? І тут ви пишете, да? Ну, я залишаюсь з підлітком, я залишаюсь, якщо є діти, пишете, там є ще з дітьми, і я залишаюсь з відкритим питанням, що мені робити далі. Добре. Бачите, ми вже не в емоціях, ну, спочатку потрібно їм дати місця, а потім, що я втратила, з чим я залишаюсь. Трошки стабілізували ваш стан, трошки вам повернула інша людина, що дивись, це, якщо це гіперболізація, це не означає, що всі підлітки, які не займаються професійним спортом, вони спиваються, вживають алкоголь, ведуть якесь життя, таке, що призводить до трагедії і тому подібне. Що життя продовжується. І наступний крок, третій крок, як я буду будувати щось нове. Що таке щось нове? У вас колись була структура цього спорту. Важливо дати своєму підлітку перший час побути нічого не робити. Да? Наприклад, 2 тижні, місяць, якийсь срок. Цей срок повинен бути невеликий, максимум 2 місяці. Максимум, да? Такі. Може іноді 3, якщо дійсно ваш підліток неймовірно втомився від професійного спорту, бо він буває різний. Буває десь взагалі дуже сильний психологічний тиск, і підліток вже каже, я не можу. Буває більш-менш нормальна, здорова історія. Все по-різному буває. Подивіться самі, по відчуттях. Цей срок від 2 тижнів до 3 місяців, все залежить, наскільки важко там було вашому підлітку. Емоційно і фізично. Ми не чіпаємо, ми не трогаємо, даємо підлітку побути, нічого не робити, лежати на дивані, їсти скільки він хоче чи вона, плюватися в стінку. От для цього вам потрібен психолог, бо вам же захочеться розказати все в цей час вашій дитині, показати, де його місце і тому подібне, і куди йому йти. Тримаємо себе, цей час дуже потрібен. Далі через цей час ви витримуєте, ви сідаєте і кажете, дивіться, до 18 років я за тебе відповідаю. Колись в тебе була структура. Зараз важливо, щоб ми також створили цю структуру. І ваш підліток буде вам розповідати, їздити по вухах про те, що він обов'язково буде вчитися, він буде все надолужувати. Не буде. Це неправда. Тому що в нього чи в неї також вже є звичка. Якщо це 14-16 років, звичка вчитися робити домашнє завдання, наприклад, від півгодини до години чи 2, скільки там. Кожна ви дивитесь по своїй дитині. І якщо це була навичка, він не зможе цю навичку перестроїти, перебудувати одразу, ні, а зараз я буду вчитися 4 години в день, після школи, наприклад. Це неправда. Він також буде вчитися ці півгодини, чи навіть взагалі не вчитися. Взагалі. Ви кажете, що дивись, я дала тобі час і дала краще розмовляти, якщо ви папа, мама, повна сім'я, чи ви в розлученні, попросити у вас нормальні відносини, попросити поспілкуватися всі разом. Це найкращий варіант. Якщо ні, тоді ви спілкуєтесь, ви як папа, ви як мама, спілкуєтесь з підлітком разом. Що я дав тобі цей час, чи дала, і в цілому нічого не відбувається. Ти в телефоні, взагалі так відбувається. Дивись, тобі колись жити самому без нас. Навички напрацьовуються довго. Ти ж також не навчився одразу бігати, кидати там коп'є чи щось, стріляти з лука, плавати. Те ж саме і в житті. Я пропоную тобі, чи ти знайдеш сам, чи ми знайдемо разом нову секцію. Це може бути спорт, це може бути щось інше. Кройка, шитьо, слесар, якщо дівчинка, як робити манікюр. Це може бути все, що завгодно. Але ти замість тренування ходиш на ці курси. І я пропоную тобі, бо твоє серце вже звикло, наприклад, серце – це м'яз, і
Не можна одразу покинути спорт. Я пропоную тобі знайти інший вид спорту, чи ти будеш ходити до залу, до басейну, до все, що тобі подобається, щоб цей м'яз продовжувати, давати йому навантаження вже в будь-якому виді, бо не можна по здоров'ю так кидати, ти можеш потім ще й залишитися з питаннями по здоров'ю, де потрібно це лікувати. Тобто ви до 18 років відповідаєте, ви локомотив. Звісно, я навіть не хочу вам сказати, що ваш підліток скаже: звісно, мама, я так радий, що ти мені це запропонувала. Буде повний відказ. Я не хочу, тому потрібно дати цей час, витримати. Але якщо ви спочатку, чим більше ви просували, чим більше ви маніпулювали, кричали, якось вже посварилися, тим в цілому ваш підліток не зможе вас сприймати. Тобто ви можете мене почути, сказати: так він взагалі зі мною не розмовляє. Він не розмовляє, тому що, скоріш за все, оцей контакт, він розірвав. І вам потрібен ще час цей контакт наладжувати. Тому я й кажу, що спочатку, коли ви це дізнаєтесь, наматуйте коло біля дому. Йдіть до холодного душу, там стійте, щоб аж вам там аж погано було. Навіть якщо ви захворієте, тиждень не будете цього підлітка чіпати, будете займатися собою, лікувати себе. І це добре, це прям добре. Я вибачаюсь, що так прям жорстко з вами. Тому що чим більше ви спочатку напортачили, тим ви просто не зможете, все, що ви будете далі пропонувати, говорити, підліток просто буде в бунті, він не буде вас чути. І оце може продовжувати лежатися на дивані і рік, і більше. Тобто, чим більше ви тиснули, тиснули, тим більше, дивіться, що робить моя рука, тим більше ми уходимо. І оцей підліток, тобто, коли ви вже просто підходите, давай спілкуватися, підліток автоматично робить від вас такі, ти, мама, говори, але вона пролітати буде мімо. Тому тут вам ще потрібно буде відійти. Якщо ви занадто тиснули, вибачитися, сказати: знаєш, я вибачаюсь, там багато було моїх емоцій, обов'язково вибачитися. Обов'язково признати свою провину, що я не справився. Заберіть собі ваші емоції, якщо ви реально не справились. Я не справилась зі своїми почуттями. Я не справилась, бо я втратила. Це моя втрата. Да заплачте ви навіть там, якщо вам хочеться, якщо ви мама. Я втратила. І я не змогла це прожити нормально. Я на тебе кричала, наприклад. Я змушувала тебе йти. Мені дуже шкода. Нормалізуйте цей стан, що і мені шкода, що я це робила, бо ваш підліток просто буде, ви щось кажете, а він це буде пролітати. Давай, кажи, мама, чи мені все одно, чи бунтувати, що ти заходиш до мене до кімнати. Якщо ви більш-менш, отак у вас є спілкування, то ви можете показати. Це так важливо, щоб ми знов знайшли цю структуру, цю рутину, в якої ти будеш розвиватися, бо тобі жити без нас. Бо тобі вже 14, 15, 16, якийсь вік, і 18, 20 років ти будеш жити сам. Неможливо вийти в це життя, не маючи навичок. І я пропоную тобі здобувати ці навички. Якщо тобі подобається грати на гітарі, давай запишемося грати на гітарі. Якщо тобі подобається трошки плавати, а, наприклад, ваш спортсмен займався баскетболом, чимось, то тотально інший вид спорту. Давай будемо займатися цим. Я повністю тобі допоможу. І ми з тобою це пройдемо. Тобто потрібно зробити структуру. Була одна структура в професійному спорті, ви її змінюєте на іншу. І неважливо, що це, будь ласочка, не потрібно говорити, що математика краще, ніж що. Да неважливо. Кажу вам, кройка, шитьо, дрони зараз, дуже модно. І багато-багато чого. Неважливо. Важливо, щоб він чи вона ходили на ці секції, ви сплачуєте ці секції, і ви будуєте нову опору. Тобто те, що у вас пішло, ви з часом будуєте зовсім іншу, де ваш підліток входить в цю структуру, і його день розписан. Не уроками, як ви думаєте, він не буде стільки вчитися, чи вона, бо вже звичка вчитися ці 1,5 годинки. Він чи вона зможуть самостійно вчитися вже в інституті, якщо ви знов-таки не передавили. Якщо ви передавили, повторюсь, ваш підліток із бунта не буде нічого робити. Нічого, це означає, ви передавили.
І отак ви будуєте нову опору для себе, тобто нове бачення того, де мій підліток. Це дуже важливо батькам, щоб ви були спокійні, що так, мій підліток от так от якось рухається. Мені спокійно, що він не в якійсь компанії, яку я не знаю, і тому подібне. І потрошки сам підліток для себе будує якусь нову іншу реальність. І так ви виходите із такої ситуації. Але спочатку вдягніть маску на себе і вже потім розбирайтеся зі своїм підлітком. Успіхів вам, терпіння і ресурсу вам, батькам, бо це дуже нелегкий шлях.